Одні країну захищають, інші намагаються втекти. СБУ у Дніпрі заблокувала масштабний канал переправлення за межі країни військовозобов'язаних. Троє зловмисників робили зі здорових чоловіків інвалідів і допомагали виїхати за кордон. Суд вже взяв їх під варту. За даними слідства, незаконну схему вигадали дніпряни. За чималенькі гроші вони готували пакет документів під ключ, щоб чоловіки призовного віку могли ухилитися від мобілізації і без перешкод виїхати з країни. Кожен з учасників злочинної групи відповідав за свій напрямок у бізнесі. Один підбирав клієнтуру, інший підробляв меддокументи, вписуючи туди неіснуючі діагнози, а третій вирішував питання в центрах комплектування. Зловмисники постійно використовували заходи конспірації. Потенційні клієнти підбирались виключно через особисте оточення, а отримання грошей здійснювалось переважно з рук в руки, що дуже ускладнювало викриття шахраїв. Вартість таких послуг становила близько 8 тисяч доларів США. Під час обшуків за місцями проживань фігурантів у Дніпропетровській, Вінницькій та Львівській областях правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони, які використовувались у протиправній діяльності, а також готівку у сумі майже 800 тисяч гривень.